Вітаю у студії новин ТРК Чорноморська Андрій Плохотнюк. І найближчі 20 хвилин про подні дня від наших кореспондентів. Дізнаємо сьогодні про наступне. З димовими шашками у сесійній залі проголосували за закон про реінтеграцію Донбасу. Як у Києві презентували велику політреформу, від авторів з'явився лише один нардеп. Легендарному волонтеру Ендрю. У Києві відкрили меморіальну дошку Андрію Глущенку. Нарешті сталося. Російська Федерація офіційно на рівні закону визнано країною-агресором. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект номер 7163 про особливості державної політики щодо забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями Донецької та Луганської областях. За проголосували 233 нардепи, проти – 32. Колеги! Заспокойтесь, сядьте на місце. Заблокована трибуна, штовханина біля президії, кинута в зал димова шашка. Все це сьогодні одночасно можна було спостерігати на вранішньому засіданні Верховної Ради України. Президентський законопроект про забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій і Луганській областях було внесено до парламенту у четвер. Але одразу розглянути його не вдалося. Депутати від «Свободи» та «Самопомічі» заблокували роботу вечірнього засідання парламенту. Вранці у п'ятницю нардепи з коаліції прийшли до сесійної зали заздалегідь і самі заблокували трибуну і президію Ради, щоб не дати це зробити опонентам. Для мене є незрозумілим, чому вчора відбулося блокування трибуни. Люди, які пишуть мені листи про дотримання регламенту, вчора грубо і цинічно нищили парламентаризм в цьому залі. Ми цього не дозволимо. До речі, явка цього дня була надзвичайно високою. Зареєстровано 349 народних депутатів. Розгляд президентських законопроєктів почався з депутатських виступів, які проходили під оплески залу, вигуки брехня і взаємних звинуваченнях в роботі на Кремль та на ФСБ. Ці розконсервовані агенти не дають можливості парламенту назвати Росію тим, ким вона є для України і для українського народу – агресором. Наступне. Ці ФСБшники не дають можливості українцям і парламенту назвати, що Україна перебуває в стані самооборони. Ми вважаємо, що в законопроекті, який сьогодні розглядається зараз, якраз 7163, є все, що завгодно, окрім механізму того самого повернення території людей і відновлення територіальної цілісності нашої держави. Цей закон потрібен. Він нарешті називає речі своїми іменами. Цей закон працює в інтересах нашого війська. Наша принципова умова до цього законопроекту. Жодних згадок мінських домовленостей. Вона виконана. Врешті-решт Андрій Парубій поставив законопроект на голосування. І в цей самий момент хтось кинув у залу димову шашку. Як з'ясувалося згодом, це зробив нардеп Юрій Левченко від «Свободи». Згодом він підтвердив свої дії і обґрунтував їх наступним чином. Димову шашку запалив безпосередньо я, тому що я не бачив іншої для мене можливості виконати присягу народного депутата України, яку я давав 3 роки тому, і зупинити це. Тому єдине, що в мене було можливість, це, власне кажучи, використати шашку. Але їм навіть це не завадило. Цифри на моніторі засвідчили. Законопроекти, запропоновані президентом на затвердження парламенту, прийняті більшістю голосів. 233 за. Рішення прийнято. Росія визнана агресором. Рішення прийнято. Орієнтовна дата остаточного затвердження – наступний сесійний тиждень. Робота над правками іде повним ходом. В тому числі і стосовно доповнення закону пунктами, які стосуються подальшої долі Кримського півострова. Починаючи з назви цього проєкту і по всьому тексту, ми маємо включити Крим та виписати норми, які ведуть до деокупації Криму і норми і окремих районів
Донецької і Луганської областей. Віталій Шполов, Євгеній Степанов, новини ТРК Чорноморська. Відповідно у президентському зверненні з нагоди прийняття закону про повернення суверенітету Донбасу йдеться про виключно мирне повернення окупованих територій Україні, а також про підсилення позицій в питанні миротворчої місії на Донбасі. Він дає чіткий сигнал всім нашим співвітчизникам на окупованих Росією території. Україна повернеться до вас, а ви до України, бо ми єдина, соборна і неподільна країна. Поки в парламенті тривало шоу, громадська організація «Сила права» відстоювала права постраждалих від російської агресії у суді. Сьогодні в Оболонському районі міста Києва після 15 місяців боротьби з кількома суддями 5 відмов та 5 перемог у апеляції «Сила права» разом з родиною вимушених переселенців з Донбасу отримала перемогу. Суддя Олексій Диба встановив юридичний факт вимушеного переселення Лариси та Юрія Хандрих у червні 2014 року з території Донеччини внаслідок збройної агресії Росії та окупації частини території України. Волкер про закони щодо Донбасу. Україна робить жорсткі кроки для миру. Спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер назвав ухвалення закону про продовження особливого статусу Донбасу жорсткими кроками для досягнення миру. Про це він написав у Твіттер. Продовження спеціального статусу показує, що Україна робить жорсткі кроки для миру. Сподіваюся, тепер Росія буде діяти, щоб настав мир, прийшов час завершити конфлікт, написав він. Кремлю не сподобався новий закон України про деокупацію, де Росію названо країною-агресором. Російська Федерація вважає, що цей документ суперечить мінським домовленостям. Про це журналістам у Москві сказав прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков. Там міститься стаття, де Російська Федерація називається агресором, і також там не міститься жодної згадки про мінські домовленості. Суто з юридичного погляду, безперечно, таке формулювання ні де юре, ні де факто не може бути для нас прийнятним, сказав Пісков. За його словами, формулювання про Росію як про країну-агресора суперечить букві і духу мінських домовленостей, бо такої дефініції в мінських домовленостях немає, і російська сторона є підписантом, а саме гарантом цих мінських домовленостей. Разом з тим Пісков заявив, що продовження особливого статусу для ОРДЛО є важливим, бо закінчення строку дії попереднього закону викликало у всіх занепокоєння. Мати незаконно засудженого в Криму українського активіста Володимира Балуха Наталя Балух отримала відповідь на свого відкритого листа президенту Росії. У своєму листі мати говорила про сфабриковану проти сина справу та незаконний вирок, винесений у підконтрольному Кремлю Кримському суді. У відповідь кримчанку запевнила: суди в Росії самостійні і підкоряються не Путіну, а лише закону. Лист відповідь формальний, підписаний головним радником департаменту скарг та правової роботи апарату президента Росії пані Кутейниковою. Роздільницький суд анексованого Криму виніс 4 серпня вирок українському активісту Володимиру Булоху 3 роки та 7 місяців колонії загального режиму та штраф у 10 тисяч рублів. Активіст провини не визнав. Захист подав апеляцію. Правозахисники звернулись до Європейського суду з прав людини. Захист Балуха вважає, що він став жертвою за свою правозахисну позицію. Синьо-жовтий прапор у дворі та табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні» на будинку. У місії ОБСЄ заявляють про обстріли з боку бойовиків. Наголошують на необхідності захистити для всіх цивільних, як мешканців, так і членів місії. Приблизно у той самий час, вчора зранку, на КПВВ біля підконтрольного уряду Новотроїцького я на власні очі бачив нехтування життями цивільних осіб. Разом з сотнями інших цивільних осіб я та інші спостерігачі СММ опинилися у центрі бойових дій, очікуючи на перетин лінії зіткнення. Ми зафіксували принаймні два постріли із мінометів калібру 82 мм. Всім цивільним особам, у тому числі спостерігачам ОБСЄ, має бути забезпечений захист. Кілька політичних партій, громадських організацій та окремі народні депутати сьогодні оприлюднили меморандум про спільні дії. Підписанти зобов'язуються підтримувати три вимоги до влади: запровадження пропорційної виборчої системи із відкритими списками, скасування депутатської недоторканності та створення антикорупційного суду. 17 жовтня прихильники політиків, що поставили свої підписи під документом, мають вийти на всеукраїнську ненасильницьку акцію протесту на площу Конституції.
В залі УНІАН за планами організаторів мали сидіти депутати, але більшість народних обранців на прес-конференцію не з'явились. Були у будівлі під куполом. Наприклад, заявлений як учасник конференції свободівець Юрій Левченко в цей час підпалював димову шашку в парламенті. Тож місце спікерів зайняли позапарламентські політики. Вони й оголосили програму мінімум своєї коаліції. Зміна виборчої системи, скасування мажоритарної системи, мажоритарно-пропорційної системи і перехід до пропорційної з відкритими списками. Це створення антикорупційного суду та скасування депутатської недоторканності. Для того, щоб уникнути усіляких провокацій і маніпуляцій стосовно наших дій, ми склали меморандум. До меморандуму приєдналися члени руху нових сил, об'єднання «Самопоміч», партії «Свобода», «Національний корпус» та інші представники патріотичної опозиції. Серед підписантів меморандуму немає прихильників «Батьківщини» та «Радикальної партії». Учасники прес-конференції закликали своїх прихильників виходити на акцію протесту 17 жовтня під Верховну Раду. Несмотря на мирний характер цієї акції, люди збираються з усіх частей України, з юга, з востока, з запада, приїжджають для єдиної цілі – заставити депутатів, заставити власть робити те, що вони повинні робити, і виконувати ті обіцянки, які давали до Майдану. Після Майдана. Два роки тому, 13 серпня 2015 року, частина із підписантів меморандуму уже брала участь в акції на площі Конституції. Тоді від вибуху загинули четверо нацгвардійців. Учасники прес-конференції запевнюють, що демонстрація 17 жовтня не вийде з-під контролю. Бо радикали дали слово не бешкетувати, хоча спалити парламент – звичне для українців бажання. Я не кажу, що буде тихо, може бути по-різному, але це протест. І справді, повірте, у багатьох і вас в тому числі, іноді було бажання спалити ту Верховну Раду і так далі. Це нормально в нашій країні. Але ми розуміємо відповідальність, ну, з якою ми йдемо, і тому людей закликаємо. Що буде, покаже в тому числі і дії правоохоронного органу. Під фінал прес-конференції прийшов і депутат Сергій Лещенко. Він заявив, що парламент є непрацездатним і повернути його до роботи може тільки вулиця. Скажу так, голоси з'являються в парламенті в процесі того, як відчувається суспільний тиск. І нагадаю, як попередній парламент, який був наповнений регіоналами, в якому було зовсім небагато людей демократичної спрямовості, він і закон про люстрацію прийняв, і закон про антикорупційне бюро прийняв. Володимир Задрак, Артем Михайлов, новини телерадіокомпанії «Чорноморськ». Президент Пар'є Грамон подав відставку. Як передає голова української делегації, посадовець у своїй заяві послався на стан здоров'я. Нагадаємо, що політична група Європейської народної партії у парламентській асамблеї Ради Європи на зустрічі 28 червня більшістю голосів схвалила рішення про виключення зі свого складу президента асамблеї Педро Аграмунта. Педро Аграмунт у березні відвідав Сирію разом з делегацією російських депутатів. Російська делегація в Парі перебуває під санкціями, які були накладені на неї у квітні 2014 року через анексію Криму. Низка делегацій Парі, серед яких і українська, висловили обурення з приводу цього візиту Аграмунта в Сирію. 30 червня Аграмунт у своїй першій заяві після того, як переініціювали його відставку, заявив, що став жертвою через своє бажання до діалогу та що кампанію проти нього очолили українці. У Дніпрі пройшла акція донорів «Подаруй життя герою». До неї приєдналося більше 300 людей. Усі вони прийшли до обласної лікарні імені Мечникова. Адже саме сюди привозять найтяжчих поранених із зони АТО. Вже з 8 ранку у холі обласної лікарні сотня людей. Усі прийшли здати кров для поранених бійців. Після реєстрації донори йдуть до приміщень кровоздачі. Люди годинами чекають в чергах, щоб віддати свої 500 грамів крові, які потім врятують життя поранених. Это обыкновенный рабочий момент, который я просто делаю много лет. Вот и все. И все спокойно. Все. Можете считать, какая цифра стоит. 725? Да. Сегодня будет 726. Я начала сдавать кровь с момента начала нашей операции АТО, получается. Первый клич, который был дан Мечникова еще в августе месяце какого-то 2013 года, да? Вот тогда мы первый раз сдали кровь. И с тех пор я раз в 3-4 месяца сдаю кровь. Я сейчас сам являюсь студентом-медиком, тоже на пятом курсе, и тоже изучаем вот эти вот все.
проблемы нехватки крови донорской и тому подобное, поэтому должен помочь. Ну, в общем, много разных причин сдать. У Києві на території військового ліцею встановили меморіальну дошку на честь Андрія Галущенка, волонтера та учасника бойових дій під час війни на сході України. На церемонії були присутні рідні та побратими Андрія для того, щоб вшанувати його пам'ять. Детальніше у нашому наступному сюжеті. Андрій сам колись навчався у цих стінах, закінчив ліцей з відзнакою. А тепер його ім'я видніється на одній з меморіальних дошок ліцею. На церемонії були присутні його рідні та побратими. Мати отримала посмертну нагороду за сина. Казав мені такі слова, що мама, бачиш, я з армії якби втік, а вона мене догнала. От. Ну, Андрій з тих, що готові жертвувати всім заради великої ідеї. Він був великим патріотом. От він весь час боровся за Україну, за її право на незалежність, на суверенітет, за правду в цій Україні. Рідні Андрія стверджують, що він був прикладом для багатьох волонтерів та військових. І саме Андрій надихав усіх робити добрі речі та захищати Україну. Сподіваюся, що окрім всього зі слідством, воно нарешті знайде того, хто за це відповість, але за такі речі, безумовно, дуже вдячні і ліцею, тому що це пам'ять і це те, що ми дуже цінуємо. Наразі стосовно вбивства Андрія триває слідство. Ну, там вже є певні судові рішення заочні, наскільки я знаю на даний момент. Ну, наскільки це відповідає дійсному справі речей, дійсності, ну, мені важко сказати. Євгеній Бригар, Євгеній Степанов. Новини на ТРК Чорноморська. У студії новин ТРК Чорноморська відомий сценарист, журналіст, а нині і кінодокументаліст Марія Сторожицька. Пані Марія, я вас вітаю. Ви сьогодні не одна, а з партнером по знімальному майданчику, по підготовці фільму. Я вас вітаю, пані Анастасія. Ну, як ваш настрій? Дуже добре. А скажіть, легко працювати з мамою? А, так, звичайно. І дуже натхненно. Та ну, не може бути. Абсолютно серйозно. Стільки всього цікавого, скільки ми дізналися саме в роботі над стрічкою, але вже якихось родинних таємниць. Це був дуже добрий час. Та що, хіба вона не повчала постійно, от не так, так, не ні, так? Ні, скоріше я її повчала. А, на, Боже мій, а чому ж навчила вас? Абсолютно. Це якраз той варіант, коли ми, власне, познайомилися, лише розпочавши спільну роботу. Якби ми цього не почали, так би просто і було, що отак виростила дитина, вона десь щось собі сама чимось займається, а мені тільки, аби вона була, аби їй було знімати. Тепло, аби поїла і в шапці. А так, коли робимо спільну роботу, тоді взагалі… Ти познайомилися. Ну, якщо це вам допомогло, на тому поставимо крапку. Так. Родинні зв'язки залишаємо острим. Давайте поговоримо безпосередньо про стрічку, над якою ви працювали удвох, йдеться назва стрічки «Війна химер». Український документальний фільм 2017 року, він в прокаті. Це якась особиста історія про війну? Що це? Це особиста історія режисерки фільму Анастасії Старожицької та бійця-добровольця, який прийшов війною, який прийшов в Іловайський котел. І це історія, яку він їде на війну, вона подорожує містами, звідки щойно війна пішла, Слов'янськ, Миколаївка, Семенівка. Вона не встигає доїхати до нього у Іловайськ, тому що там вже схлопується кільце, і вона вже просто не може ніяк фізично туди доїхати. І вона розповідає йому свої враження від побаченого, від спілкування із мешканцями тих привоєнних місць, від розрушених будинків, які бачить. А він розповідає їй свої враження від власної війни, у якій бере участь, від бойових дій. Наскільки я розумію, у фільмі поєднано кохання абсолютно і смерть. Так, це історія, ми так називали, її робоча назва була «Історія про кохання, смерть та війну». Смерть – це йдеться на увазі загибель побратимів. Це були теж наші знайомі хлопці, яких ми знали до війни, ще декого з Майдану, декого з учбової частини в Петрівцях. От, і Лавр з ними пройшов війну,
і вони загинули, чи хтось в Іловайську, хтось в цьому під час виходу з Іловайську. Усе ще зафільмовані безпосередні учасники? Так, абсолютно. Це абсолютно документальний матеріал. Мені цікаво було, що коли Анастасія говорила в третьому лиці, тобто вона йде, вона їде, бо це її особиста історія, вона вже відсторонилася від цієї героїні, бо це прожитий шматок життя, власне, який ми віддали на розсуд глядачам і живемо далі. Більше тобто того, зупинили немає, наші згадки. Абсолютно, немає кращої можливості зрозуміти, що ж то таке з тобою сталося, ніж зняти стрічку і дивитись її вже як глядач в кінотеатрі, як один з глядачів. Як так сталося, що ви вирішили створити цю стрічку і бути в ній героїною? Бути в ній героїною – це вже так сталося, в якийсь момент довелося з'явитися на екрані, тому що цього потребувала історія. Спеціально не знімали. Ми спеціально фільмували все, що з нами відбувалося. А потім, вже коли історія отримала певне логічне завершення, ми її від початку склали, і тоді далі було так. Ми вже потім знали, що ми повністю підпали під визначення жанру креативна документалістика. Бо власне його цей фільм дивишся як художній фільм з дуже сильними емоціями, бо в нас абсолютно все реальне. Реальне почуття, реально зафільмовані стосунки героїв. Емоції реально сильні, бо вони живі. Живі, більше того, там та війна, яку не знімали не для телебачення, яку знімали або фронтові фотографи там випадково, крім своїх фотографій, зняли трохи відео і нам віддали, які були там в Іловайському котлі, це Макс Дондюк і Макс Левін. Або самі військові, самі бійці-добровольці, які саме там фільмували щось для себе, фільмували такі дуже важливі речі, такі як допит російських військовополонених, такі як поранених в батальйоні, такі як рішення про вихід з котла. Тобто там фантастичні речі зафільмовані, направду, і це дійсно працює. Там навіть там поранення комбата, тобто що він там кричить, що каже, як кому передає командування. А для чого це все? Для того, залишити, аби відчути війну, побачити зрозуміти війну. Там в фільмі є такий момент, коли там Іловайський котел, власне, Настя в цей момент опиняється у святковому Дніпропетровську, де День Незалежності, свято, музика, конкурси, обійми, весілля. І надто очевидний контраст. Абсолютно. Цей контраст, це дійсно так було. Ми дійсно блукали там по цьому місту, де вже в шпиталі один з наших друзів був і багато його побратимів. І не було жодного зв'язку, не було з Іловайськом, де була решта. І настрій був відповідний, а в цей час місто святкувало. От, і от це відчуття людей, які просто, скажеш їм, що от поруч війна, ну що їм, почати плакати? Ні. Люди просто уникають цього, уникають розуміння. Себе. Ми хотіли виклати себе ми нікому засобами це зовсім, кіно. Абсолютно. Ми нікому не докоряємо там нічого. Це просто наше життя. От я завжди казала, що оце, і це правильно, будь-який момент творчості, чи то вірші, чи то проза, чи то фільм, робити для себе, як виговорити себе в певний момент життя. А якщо це буде зроблено щиро, то обов'язково ти знайдеш, кому це ще буде важливо. Оце саме так з нашим фільмом, тому нам дуже хочеться його відпустити, його показувати, аби його бачили ті, хто просто може, хто не перетнувся з війною так близько, як ми. Він завдяки цьому фільму зможе зрозуміти і війну, і кохання, і тих хлопців, що приходять, з чим вони на війну йшли, і як вони повертаються, коли в них ця війна всередині, коли вона заважає їм дійсно жити звичайним життям. Ваша кохати. Стрічка, ваш фільм брав участь у відборі представляти Україну на ювілейній, так? Кінопремії «Оскар», та, 90-ті. Так. Але відбір не пройшов. Наскільки так. Мені зрозуміло, поїхала інша картина. Як ви це сприйняли? Ми це чудово сприйняли, абсолютно. Чудово. Картина, яка поїхала на «Оскар», «Рівень чорного» Валентина Васяновича, а вона так само, як і наша, знята за якісь мінімальні гроші, зафільмована ось просто практично бажанням і волею режисера, тому ми абсолютно за такі стрічки. Ми просто ще не сказали, що насправді, вірніше, не торкнулося питання, а скільки ж коштувала ця картина, її виробництво? Ви знаєте, все, що, от як Васянович каже, що його картина коштувала 10 тисяч доларів, то на
трішки дешевше. Але якщо ми склали всі ці витрати за 3 роки, тобто остаточно це постпродакшн. Вона коштувала музика, монтаж, тому звук, то все, що завгодно. А відео нам віддавали безкоштовно практично всі, хто міг там допомагати. Ну, тому що знали, яка основу знімали самі. Причому фотоапарат – це або iPhone, або Canon 600D на кнопці автомат. Інах Імар йде про Каті. Реакція публіки, реакція людей. Неймовірно, неочікувано. Кажуть, що перевертає свідомість. Треба їрити і йти дивитись. Абсолютно. Всі ті, хто писали, навіть далекі мої знайомі, від яких я зовсім не очікувала таких слів, вони перейнялися. Перейнялися і казали, що дійсно от можливість відчути, виплакатися, перевернути, побачити. Тобто це емоційна, вона затягає. От спочатку ти можеш дивитися, щось там недолуго, щось не так, і стрічка поступово з тебе бере в себе, і потім тебе от викидає, виштовхує. Ну, насправді, це той варіант, коли це мені якось абсолютно навіть неприємно хвалити своє. Хочеться, аби подивилися і сказали те, що відчули самі. Може, нехай лають, але давайте, нехай. Будемо лаяти себе. Анастасія, давайте так. Відверто тоді, я полегшу вам завдання. Так. Скажіть, от якщо вихваляють, кажуть, зачепило, ну, все зрозуміло, це дійсно це приємно. А є інші оцінки, негативні? Були такі випадки, чесно? Ви знаєте, я згадаю лише були... одну, коли сказали, що це такі... Набір, що це набір кадрів. Набір кадрів, з яких деякі вже відомі з телебачення, що ми там склеїли. Щось таке вже бачили. Що ми це склеїли і видаємо це за кіно. От, і це, нам було цікавий цей відгук дуже, тому що наш жанр ми назвали «печворк», бо ми дійсно, цей фільм складений зі шматочків. Більше того, певні шматочки дійсно вже там, от, відомі тим, хто пильно слідкує, бо це зйомки Макса Левіна, які дійсно фантастичні, вони обійшли, вони повторювалися. Я дуже вам дякую, що ви завітали до нас у студію. Шторм, якому дали іспанське чоловіче ім'я Хав'єр, сьогодні вночі лютував в Європі. В Німеччині внаслідок шторму загинуло щонайменше 7 людей. 5 жертв були у своїх машинах, коли на них впали дерева, повалені вітром зі швидкістю до 180 км за годину. У Берліні внаслідок падіння дерев заблоковано вулиці та дороги. Кілька людей травмовано. Повідомляється, що у Берліні також повністю не працює міська швидкісна залізниця. Мережі опублікували вражаюче відео посадки лайнера гіганта Airbus A380 в аеропорту Дюссельдорфа в умовах сильного бокового вітру. На кадрах дуже добре видно, що коли шасі лайнера торкнулися землі, хвостову частину почало заносити від сильного вітру. Однак завдяки професіоналізму пілотів літак вдалося вирівняти. Шторм Ксав'єр у Польщі. 2 загиблих, 39 травмованих, 714 тисяч осіб без електрики. Повідомляється, що шторм зруйнував дахи 890 будівель та повалив близько 9 тисяч дерев. За даними Урядового центру безпеки, майже 714 тисяч жителів залишилися без електрики. У пожежній службі повідомили про майже 10 тисяч викликів через повалені дерева та повені, спричинені сильними вітрами та дощем. Шторм дістався і до України. У Державній службі надзвичайних ситуацій попереджають продовж 6 жовтня у Києві, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Дніпропетровській областях спостерігатиметься посилення швидкості вітру до 19-24 метрів за секунду. Шквальний вітер швидкістю до 22 метрів за секунду, місцями навіть до 25, про котрий напередодні попереджали синоптики, добряче вже побешкотував у Львівській області. Повалив дерева, які пошкодили автомобілі та зупинили рух на деяких дорогах. Також пообривав лінії електропередач. За інформацією Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації, через пошкодження в електромережах та спрацювання автоматики захисту без світла залишилося 292 населених пункти. І все ж таки з надією на краще. Це було останнє повідомлення на цю годину. Дивіться нас у мережі інтернет на сайті Black Sea TV, а також в соціальній мережі Facebook. Дякую, що ви з нами. До зустрічі.